Аварійний будинок на Ясній 10, що обвалився 10 червня, будуть відновлювати у два етапи. На першому демонтують небезпечні конструкції, що залишилися після руйнування. Потім зрізану частину законсервують та згодом розпочнеться реконструкція. Зараз спеціалісти готуються до знесення пошкоджених стін. Роблять бетонну опалубку, потім будуть виконані укріплення, ну і непосредственно сам демонтаж. После этого будет выполнена эта консервация внутренней несущей стены. Консервація ушкоджень буде комбінованою, частину зальють бетоном, на іншій облаштують кладку. На це спеціалісти відводять 20 днів роботи. Щойно вони минуть, частина виселених людей зможе повернутися додому. Основная часть жителей будет иметь возможность вернуться домой. Это 28 человек. И 9 человек еще будут находиться в отселенческом фонде до тех пор, это пока будут выполнены эти работы по реконструкции. Ті самі 9 людей – це мешканці частково зруйнованих квартир, пояснює чиновник. Там відсутні чи кухні, чи санвузли. Їх зможуть відновити лише на останньому етапі реконструкції будинку. Ці люди тимчасово будуть мешкати у квартирах спецфонду. Скільки буде вартувати місту відновлення будинку, поки невідомо. Проєкт ще не готовий. Нагадаю, що обвал на Ясній 10 стався вночі 10 червня. На щастя, минулося без жертв. Постраждав лише чоловік. Він серйозно пошкодив ногу. Точна причина обвалу поки невідома. За попередньою інформацією, спровокувати аварію могли масштабне перепланування та ремонт однієї з квартир. Зауважу, що з моменту обвалу минув вже місяць, а в мерії досі не можуть представити проєкт порятунку будинку. До того ж, за цей час винуватці надзвичайної події, серед яких можуть бути працівники місцевого ЖКС, так і не знайдені.